Лідер запорізької збірної з боксу Дмитро Замотаєв нещодавно повернувся з Білорусі, де брав участь у міжнародному турнірі класу А. У ваговій категорії до 52 кілограмів Дмитро провів 2 поєдинки та в підсумку піднявся на 3-ю сходинку п'єдесталу пошани. В моєму вісі були, приїхали хороші спортсмени, приїхали чемпіони європейських ігор, там спортсмен дуже опитний з Киргизстана, з Атсуналіїв, якби хороші боксери зібрались, провели бой, 2 поединка. Единственное, что, конечно, хотелось бы немножко больше боев, но так сложилась ситуация, что провели всего 2 боя. И для, скажем так, для опыта, для боевой практики, как тренировочный процесс, провели этот турнир. Для підопічного Олександра Трюхіна цей турнір був підготовкою до більш серйозних змагань, адже нині спортсмену необхідно більше бойової практики. Під час поєдинків наставник виявляв помилки, над якими працюватимуть на тренуваннях. План був виконаний на 80%. Дима показав неплохой результат в плані технічної підготовки, виносливості. Все у нас как бы було более-менее. Единственное, там не хватало, немножко не хватало тактически, немножко там оставали ножки. Так, а в плані так, общего боя, можно сказать, что справились. Бой был не проигран. Вот, старший тренер довольный, научный работник довольный, как бы все нормально. Близько 2 тижнів є у Дмитра, аби трохи відпочити. А вже на початку грудня запорізький спортсмен вирушить на навчально-тренувальні збори до Конча Заспи. І как бы, завершення цього року у нас буде там матчова зустріча в Вінниці. Вот, там ребята пройдуть по одному бою, как бы, кінець року. І потім уже 6 января у нас стартує учебний рік, как бы, завершаюча стадія практичної підготовки. Дмитро Замотаєв майже не припинятиме підготовку, адже за 4 місяці на нього чекає виступ на ліцензійному турнірі до Олімпійських ігор. Следующий год – это очень ответственный год, скажем так. Это большая ответственность лежит. Как бы 4 года к этому идем, а если так посчитать, то уже все 8 лет идем к Олімпійським іграм. І цей рік буде дуже відповідальний для нас, щоб нам потрібно взяти ліцензію. І я думаю, що ми її візьмемо. Руслан Левицький, Кіра Овес, Костянтин Грушко, ТВ5.